Героика нового времени рождается сейчас. Завтра в Запорожской областной филармонии пройдет благотворительная акция с целью почтить память украинских бойцов, погибших в зоне АТО, и собрать средства для медицинской реабилитации пострадавших во время боевых действий. В рамках мероприятия концерт, выставка и благотворительный аукцион. Наші митці Запорізького краю запропонували свої найкращі роботи, і ми створили 32 лоти. Ці 32 лоти будуть запропоновані до продажу на громадських засадах нашій еліті. Запрошення розіслане представникам політичних партій, громадських організацій, керівникам підприємств. Все собранные средства будут переданы организации Красного Креста. Также в фойе филармонии будет действовать выставка «Героика», подготовленная Национальным военно-историческим музеем и фотокорреспондентами. Это более сотни фотографий, посвященных событиям на востоке Украины. Передали нам створены ними планшети, плакати, в яких є відображення всього цього конфлікту, починаючи спочатку, те, як бачать музейники. Тобто там будуть представлені ці плакати, які можна побачити, і інформаційний супровід, що відбувається в зоні АТО. Планшети з інформацією о наших земляках, погибших в ході АТО, також планується розмістити в госучреждениях і учебних заведеннях регіону. А в області ведеться і системна робота по збору воспоминань учасників АТО, говорять в Департаменті культури, туризма, национальности и религии. В областном краеведческом музее будет создана экспозиция, посвященная участию наших земляков в событиях на востоке страны. Часть материалов для нее обещают передать из Славянска сотрудники местного краеведческого музея.